В одному із луцьких дворів підлітки облаштовують майданчик, щоб займатися на турніку. 13-річний Орес Демянчук працює лопатою. Каже, поглиблює ґрунт. Тут був горбік, то нам сюди не було зручно щось ставити, бо коли щось робиш, то ногами зачеплюється. То ми копаємо яму, щоб було вище. Хлопець каже, батько на війні, мама увесь день на роботі. Свій вільний час проводить, займаючись спортом. Говорить, разом з друзями 2 роки займаються воркаутом, тренуються на турніках та брусах. Щоб виконати складні вправи, говорить, потрібна м'яка поверхня, аби не травмуватися при падінні. Облаштували спортмайданчик із підручних матеріалів. Під турнік нанесли старих матраців. Щоб займатися, хоча б треба матрас і все. І турнік нормальний. За десь місяць чимось часу ми такий турнік зробили. І тут зараз багато хто займається, навіть ті, хто ніколи це не займається, ми їх вчимо. Малі діти сюди приходять, навіть деякі дорослі приходять. Хлопець говорить, у місті немає вуличних турніків, які б підійшли для такого виду занять. Щоб нормально займатися, там або турник, який не має хитатися і широкий, або гімнастичні турніки, як на всяких оцих змаганнях або де. Давид, друг Ореста, каже, це їхня спільна ідея займатися у дворі, бо поруч будинку більше ніде. Було б добре, якби був спортзал, напевно. То що, ну, зима буде холодно, але зимою ми теж будемо виходити на турніки, будемо сніга копати, там можна, сніг буде м'якше падати навіть. Мама Давида, Аліна Андрійчук, говорить, раніше ця металева труба використовувалась місцевими жителями для чистки килимів. Хлопці зробили з неї турнік. Каже, що підтримує прагнення сина розвиватися і займатися спортом. Але це не ті умови, в яких мали б тренуватися діти. На їхні елементи треба простір. І це єдиний турнік з навколишніх всіх дворів, де тільки поблизу може бути, щоб вони от виконували оці свої елементи спортивні. І більше ніде немає. Головне – це правильний вибір в нього. Деякі сусіди, каже Аліна, спочатку були проти такого спортмайданчика, але хлопці пообіцяли прибирати тут. Житель сусіднього будинку Роман говорить, ідею підлітків підтримує. Малий був, теж займались, але так, щоб на матрасах пригали. Ну, пацани такі чудеса витворяють на матрасах, що дай дорогу. Не кожен зможе. Та ми не проти. Ми не хуліганили, не курили, там не ерунду не страдали. Зі слів директора департаменту молоді і спорту міської ради Володимира Захожого, нині в місті є декілька вуличних майданчиків, де можна займатися воркаутом. Зокрема, у парку 900-річчя Луцька та на проспекті Молоді. Також є спеціалізована зала в молодіжному центрі. Це на вулиці Глушець в парку. Вони собі придбали, самостійно придбали, до речі, такий надувний мат. І ці діти займаються в нас. На сьогодні жодного запиту щодо таких майданчиків в нас немає. Тому облаштовуються спортивні ігрові майданчики, облаштовуються майданчики для загальної фізичної підготовки, те, на що є звернення мешканців. Зі слів Володимира Захожого, у воєнний час заборонені капітальні ремонти і видатки на подібні спортивні об'єкти. Нині в черзі 1,5 десятка звернень від жителів громади на облаштування нових. Ціна такого воркаут-зони з батутами, які є вуличними і можуть бути розташовані на вулиці, ну, стартує від 700 тисяч гривень. Це не є дешево, фактично майданчик з поліуретановим покриттям 20 на 30 – 1,5 мільйона. Це ігрове обладнання, ворота, волейбольні стільки, щити. Має бути колективне звернення, в якому зазначено, що вони просять для дітей і як вони це бачать, скажімо, цю зону відпочинку, активного дозвілля. Ремонтують і роблять реконструкцію лише тих майданчиків, які були в місті, каже Володимир Захожий. Протягом 5 років зробили 30 таких. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Віктор Легеньковський, Суспільна новини, Луцьк.